Все, має бути видно презентація. Ну, будемо розпочинати. Отже, всім привіт. Мене звуть Краковецький Олександр. Дійсно, я є керівником компанії DeVrain. Ми займаємося розробкою різноманітних IT-рішень для ентерпрайсу, для кінцевих користувачів. Також маю кілька нагород від компанії Microsoft. Це Microsoft Regional Director та Microsoft Most Valuable Professional по штучному інтелекту. Також є Microsoft Certified Trainer. Багато розповідаю про штучний інтелект, цікавлюся. Одним із є кандидатом наук в цій сфері. І сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається взагалі в світі зі штучним інтелектом, що відбувається в Україні, які є новини, куди рухатися, ну і в кінці поговоримо про, ну, якщо будуть запитання, також на них відповім. Взагалі, штучний інтелект зараз така дуже хайпова тема, всі про це говорять, ніхто не розуміє, що це. І насправді Україна не є винятком, дуже багато всього відбувається в цій сфері. Але я хотів би спочатку почати з того, взагалі, коли ми говоримо про розвиток штучного інтелекту на державному рівні або на рівні якоїсь конкретної організації, то ми повинні там оперувати тими чи іншими поняттями. І більшість країн, які розвивають штучний інтелект, вони рухаються плюс-мінус по схожому сценарію, який, власне, полягає в наступному. По-перше, є таке поняття, яке називається AI readiness, тобто наскільки там організація, чи країна, чи уряд готовий до впровадження штучного інтелекту. І ось цей AI readiness, він насправді може бути як дуже низький, так і дуже високий. І включає в себе велику кількість параметрів. Тобто, наскільки підготовлена інфраструктура, скільки є взагалі датасетів, чи розвивається екосистема даних, чи є потрібна кількість спеціалістів і так далі, так далі. Далі, як правило, починається з розробки певного концепту. Концепт відповідає на запитання, взагалі, яким має бути, взагалі відповідає на питання бачення того, яким має бути організація або країна з точки зору розвитку тієї чи іншої галузі, в даному випадку штучного інтелекту. Це, як правило, такі невеличкі документи, які розповідають про те, яке місце під сонцем хоче зайняти, наприклад, та чи інша країна. На базі концепту, як правило, роблять стратегію. Стратегія – це вже така великий достатній документ, це може бути набір законів, це може бути, в принципі, якийсь окремий документ, де вже розписується більш детально. Тобто, з чого ми будемо починати, які результати ми хочемо отримати, для чого ми взагалі це робимо. Я зараз говорю про хорошу стратегію, тому що ну, вони різні теж бувають. Я зараз говорю про хорошу стратегію, яка відповідає на ті чи інші запитання. Важливий момент також полягає в тому, як це все буде реалізовано. Ми говоримо, ми хочемо стати лідером в штучному інтелекті там в регіоні. Окей, ну супер, ну ми ціль поставили, написали, що ми хочемо це зробити, як ми це будемо реалізовувати. І знову ж таки, тут з реалізацією є певні нюанси. Далі, хто це все буде фінансувати? Очевидно, що підняти величезну галузь, це коштує грошей, це коштує ресурсів, спеціалістів і, відповідно, має бути якесь фінансування. Далі, для того, щоб це все взлетіло, повинні бути навчені люди, освіта, ну, тобто штучний інтелект повинен стати основою навчальних програм, тобто це має бути щось таким, чимось таким, що навчають в школах, в університетах і готують людей до майбутнього і, власне, до робіт, пов'язаних зі штучним інтелектом. Мають бути певний ринок праці, тобто має бути попит на подібних спеціалістів, повинні створюватися ті чи інші проекти, і люди, які мають освіту, вони повинні виконувати ті чи інші проекти, які потім будуть масштабуватися як на національному рівні, так, можливо, і експортуватися подібні знання за кордон. Один із важливих моментів – це етичне використання технологій
в тому числі штучного інтелекту, теж є там цілі етичні фреймворки, які розроблюються про те, як мають технології розвиватися, тобто коли можна використовувати, коли не можна, де має бути прозорість, ну і так далі, так далі. Часто країни чи компанії не можуть стати лідером абсолютним. Ну, лідер він завжди там 1-2, але тим не менш можна стати лідером в якійсь конкретній спеціалізації. І ось питання, яка це може бути спеціалізація? Знову ж таки, це питання того самого уряду. Ну і, власне, ще я виділив окремо це стартапи, тому що стартапи, як правило, є оцим джерелом інновацій. Стартапи люблять використовувати якісь нові технології і робити все можливе, щоб нові технології ставали такими мейнстримовими. Звісно, багато стартапів не вдається це зробити, але вони є частиною цієї екосистеми. Ось, в принципі, моя доповідь буде плюс-мінус про ось ці всі концепти, і я буду наголошувати на ті чи інші моменти, в залежності від того, про яку країну буду говорити, ну і потім поговоримо про Україну в тому числі. В 2018 році вийшла така чудова стаття, вона розповідає про те, які є взагалі національні стратегії розвитку штучного інтелекту в різних країнах, і ну, вона там доповнюється, ця стаття, тобто, в принципі, посилання зможете побачити. І зараз ми розглянемо ключові країни, ключові ідеї і в чому їх відмінність, і взагалі подивимося, що відбувається в світі. Почнемо ми, мабуть, з країни, яка, ну, на мій погляд, є однією з найкращих і найуспішніших в плані впровадження штучного інтелекту. Це Канада, як би це дивно не звучало, дуже багато різних ініціатив, дуже багато програм, навчальних програм, RD знаходиться саме в Канаді. І є сайт, який називається Canada AI, де можна подивитися, які проекти виконуються, тобто що взагалі відбувається. І насправді Канада була першою країною, яка створила ось цей національну AI-стратегію. І, як ви можете побачити зі слайду, що інвестувати Канада хоче в дослідження і в таланти, тобто в людей, які мають знання. І це, в принципі, підтверджується реальністю, тобто є велика кількість різноманітних ініціатив, які допомагають створювати, використовувати штучний інтелект для створення стартапів, і багато є навчальних програм, які збільшують кількість ось цих спеціалістів. Тому Канада насправді от номер один, тому ми з нею, в принципі, і почали. Друга країна, про яку обов'язково потрібно сказати в контексті штучного інтелекту, це Китай. Як би це, знову ж таки, дивно не звучало, але китайці одні з найкращих в світі з точки зору штучного інтелекту, тобто дуже багато спеціалістів, дуже багато уряд інвестує в математичне навчання, а, власне, штучний інтелект є продовженням цього. І Китай, власне, це та країна, яка хоче стати лідером світовим в штучному інтелекті. Ну, відповідно, був створений ось такий Next Generation Artificial Intelligence Development Plan. І ідея в тому, що давайте ми станемо світовим лідером. Олександра. Мені здається, я пропав, так? Так. Ви пропали на фразі «давайте станемо світовим лідером». Зараз, одну секунду. Підвис мене.
Тепер має бути видно. Так, так, все видно. Все, супер. Тоді продовжуємо. Отже, задача Китаю – це стати світовим лідером в деяких галузях і напрямках до 2025 року і стати таким от центром AI-інновацій до 2030. Насправді, якщо ви подивитеся на кількість компаній найвідоміших, найбагатших, то дуже багато компаній є дійсно з Китаю. Про них ми дійсно там дуже про малу кількість китайських компаній ми чули, але всередині там свого регіону, всередині Китаю вони дуже-дуже потужні. І насправді дуже багато інновацій дійсно в сфері штучного інтелекту приходить саме з Китаю. Ще одна країна, про яку хотів би розповісти, це Данія. Ну, взагалі, Скандинави – це такий окремий світ, дуже-дуже такий цікавий, своєрідний. Скандинави, вони постійно входять в топ найкращих країн по простоті ведення бізнесу, по якості життя, по задоволеності життя. І от дійсно, як один із таких критеріїв, де Данія є одним з лідерів, як в Європі, так і в світі, це по простоті ведення бізнесу, тобто бізнесу комфортно знаходиться в цій країні. І, власне, отака от ідея Данії – зробити данців найкращими в сфері використання цифрових технологій. Тобто, фактично, вони хочуть навчити якомога більше людей користуватися цифровими інструментами і використовувати ці цифрові інструменти і оце digital transformation, да, цифрову трансформацію в бізнесі. Фактично ідея полягає в тому, щоб шляхом того, щоб навчити бізнес і людей користуватися новими інструментами, вони автоматично зроблять цей бізнес ще більш конкурентно здатним, дозволить створити більше робочих місць і, в принципі, конкурувати на такому глобальному рівні. Тобто тут не сказано, що от ми там будемо підтримувати там, не знаю, конкретно там artificial intelligence, але ідея в тому, що буде навчатися в цих нові технології. І туди вже входять і штучний інтелект, і big data, Internet of Things, і якісь інші технології. Ще одна річ, про яку хотів би вказати, що дані подумали, що насправді їм би не завадило мати ось так званий Office of Denmark Tech Ambassador. Ідея цього офісу полягає в тому, щоб мати певну людину, представника, яка буде спілкуватися з великими корпораціями на кшталт Google, Apple, Microsoft, якісь інші компанії. І от мені дуже подобається ця цитата, що ви знаєте, що такі компанії, вони дуже часто впливають на Данію, на країну більше, ніж деякі країни. І це насправді правда. Тому що технологічні гіганти зі своєю присутністю, вони дуже сильно впливають на життя, на побут, на бізнес і інші сфери життя. Деякі країни, ну, формально там можуть десь там впливати, але не сильно. І таким чином вони хочуть мати свого амбасадора, який буде спілкуватися з такими компаніями. Знову ж таки, це не відноситься напряму прямо до штучного інтелекту, але дуже гарно показує, як такі країни, як Данія, ну, взагалі мислять. Да? Тобто вони розуміють, що от корпорації є такими важливими складовими сучасного світу, і з ними треба так само спілкуватися. Тобто якщо є посол, наприклад, в Україні, то чому не може бути власний амбасадор, наприклад, в Гуглі? І, в принципі, знову ж таки, от тут є посиланечко, можете подивитися функції і чим займається подібна людина. Європейський Союз, насправді, це не країна, але це є певна організація, яка знаходиться над тими чи іншими європейськими країнами. І як таке наднаціональне утворення, Європейський Союз, точніше, Європейська комісія Європейського Союзу, вона декларує інші цінності і значення от штучного інтелекту в ролі, в житті, власне, соціуму. Перше, вони зазначають, що штучний інтелект дуже сильно впливатиме на соціальне життя
великої кількості людей. А сюди може входити також, наприклад, що там штучний інтелект змінює ландшафт роботи, маркету. Тобто люди можуть там втрачати роботу, їм потрібно отримувати нові скіли. А хто не вміє користуватися, я не знаю, там мобільними телефонами, вони є менш конкурентно здатними там порівняно з іншими людьми, компаніями і так далі. Так далі. І відповідно вони досліджують оці зміни, які відбуваються в зв'язку з приходом нових технологій, і власне хочуть якимось чином допомогти європейцям підготуватися до цих змін. Ну і власне, от питання етичності і правильності використання ось цих технологій, це як друга тема, яка, ну, скажімо так, стоїть серед найважливіших питань використання штучного інтелекту, власне, от на рівні країн Європейського Союзу. А ще одна країна – це Індія. Індія таким є, ну, скажімо так, це є одна з, мабуть, найпотужніших країн по аутсорсингу, як і, в принципі, Україна, але масштаби в Індії набагато більші. Індія, насправді, є країною, де найбільша кількість англомовних людей. Там їх навіть більше, ніж в Америці. Тобто там кожен п'ятий громадянин Індії знає англійську мову, і, насправді, дуже багато проєктів, дуже багато аутсорсингу знаходиться саме в Індії. І Індія розуміє, що, ну, навряд чи країна стане лідером світовим в штучному інтелекті, однак, враховуючи цей аутсорсовий статус країни і велика кількість соціальних проблем, тут теж два моменти. Перше, те, що Індія конкурентно здатна з точки зору технологій, і дуже багато аутсорсових центрів, кол-центрів і інших знаходяться в Індії. І друге, це, власне, власні соціальні проблеми індусів. І от, власне, вони виділяють наступні задачі. Перше, це навчитися, тобто отримати додаткові знання для того, щоб знайти роботу в сфері інформаційних технологій, в тому числі в сфері штучного інтелекту. А фактично задача підготувати якомога більше ось таких ремісників, да, які можуть просто от робити якусь не саму, можливо, складнішу роботу, але яку треба робити дуже багато і отримати за це цілком реальні гроші. Інше – це використання штучного інтелекту і різноманітних новітних технологій для того, щоб зробити ось це економічне зростання і для того, щоб це мало певний соціальний ефект. Тобто використання технологій для покращення життя громадян. Це друга задача. Ну і, власне, ті рішення, які були зроблені руками громадян Індії, можна було, скажімо так, заскейлити на весь світ. І я знову ж таки додам, що в Індії дуже багато стартапів і дуже багато цікавих, особливо таких стартапів з соціальною складовою, їх теж дуже багато є в Індії. І насправді задача зробити ці стартапи популярними і відомими в усьому світі. Японія – ще один хороший приклад такої нетипової країни, тому що Японія важко назвати країною стартапів, але Японія є індустріальною країною. Тобто велика кількість індустріальних заводів і індустріальних компаній знаходяться в Японії. І, власне, ідея Японії використовувати штучний інтелект для індустріалізації. Фактично створення такого Industrial Artificial Intelligence. Це може використовуватись на великих заводах, це може бути якісь роботи-маніпулятори, може бути все, що завгодно, що допоможе їхній галузі знову ж таки розвинутися і стати ще кращою, ніж є на сьогоднішній момент. Одна із моїх улюблених, ми знову повертаємося до Скандинавії, одна із моїх улюблених країн, часто там буваю і дуже подобається мені ця країна. Знову ж таки, кілька років тому уряд задумався про те, що Швеції немає на карті штучного інтелекту і треба з цим щось робити. Тобто, і Швеція почала створювати велику кількість різних проєктів, потім це все оформилося у вигляді так званого AI Sweden, тобто це певна організація, яка підпорядковується уряду, вона в свою чергу там ділиться на кілька інших ініціатив. І ідея в тому, що
задача AI Sweden фактично стимулювати бізнес використовувати штучний інтелект. Далі, це створення такої, знаєте, як пісочниці, щоб можна було валідувати свої проекти. Ну і є ще багато інших цікавих проєктів. Зараз я про них трошечки краще скажу. Ну, ось, ну, дивіться, тут ви можете побачити, що є, наприклад, Space Data Hackathon, тобто вони проводять хакатони, щоб про інновації в космосі. Є, наприклад, Raw Data Lab, тобто це створення таких от датасетів, які дозволять вирішити проблеми там зі смертністю на дорогах. І є кілька проєктів, пов'язані з мовою, з шведською мовою. Зараз ми про це поговоримо. Ще один проєкт називається Data Factory. Ідея полягає в тому, що для того, щоб створити якусь інновацію, вам потрібно мати якусь пісочницю, де ви зможете завантажити свої дані, провести якісь експерименти, де ви можете показати, розгорнути це рішення і показати потенційним клієнтам. Звісно, можна використовувати якісь там хмарні сервіси, але ідея в тому, щоб створити такий от національний дата-центр з використанням різних абсолютно вендорів технологій і створити так звані датасети, щоб на цих датасетах можна було роздавати його бізнесу і щоб на них бізнес міг тренуватися і створювати ті чи інші інновації. Насправді, один із моїх таких улюблених прикладів – це створення Swedish Language Data Lab. 99% шведів розмовляють англійською мовою. Тобто, в принципі, всі технології, всі інструменти, все абсолютно, яке створено для англомовного світу, шведи можуть це використовувати. Але вони якось так от зібралися, подумали і сказали, що ну окей, але от шведська мова – це ж наша рідна мова. Давайте ми теж зробимо якісь інструменти, які допоможуть нам створювати рішення в сфері NLP, Natural Language Processing, для того, щоб ми могли створювати власні рішення для своєї мови. Ну, тобто це може бути, наприклад, Siri шведською, це може бути якісь голосові введення, це може бути аналіз, аналіз документів, які написані шведською мовою. Ну і, власне, Swedish Language Data Lab, ціль цього проєкту – це створення певного фреймворку, який дозволить будь-кому створювати рішення саме для шведської мови. І ще один проєкт, який пов'язаний з мовою, він називається Medical Data Lab, Swedish Language Medical Data Lab, Swedish Language Legal Data Lab. Тобто вони вибрали дві сфери – це медицина і юриспруденція – і вони хочуть створити, знову ж таки, певний фреймворк, який дозволить працювати з медичною сферою і сферою юриспруденції, законодавства. Тому що там є специфічна термінологія, і це дуже важливі сфери. Власне, ідея адаптувати ось цей загальний NLP під конкретні задачі у сфері healthcare і legal. Ще один приклад, от, власне, спеціалізації, коли країна розуміє, що навряд чи вона стане лідером в якійсь конкретній сфері, в усьому, але вони думають, що ну окей, раз ми не можемо стати лідером в усіх сферах, давайте ми сконцентруємося на чомусь одному. Ну і от Сінгапур, вони сказали, що окей, а давайте-ка ми будемо займатися лише тяжкими хворобами, chronic disease. І, власне, будуть інвестувати багато грошей, багато зусиль саме от в цю сферу. І вони хочуть стати лідером саме в цій сфері. Знову ж таки, стратегій дуже багато. Вони часто десь перетинаються, тобто вони крутяться навколо створення робочих місць, навколо етичності і законодавства, навколо створення робочих місць, навчання персоналу і, власне, підтримки бізнесу, щоб вони могли використовувати ті чи інші технології. Я не говорю нічого про США, буквально, знову ж таки, тому що в США немає якогось такого конкретного документу, який регулює штучний інтелект, там багато цих документів насправді, але США досить розвинена країна і там є багато інших законів, які регулюють використання новітніх технологій, ну і, власне, найбільші там Silicon Valley, а інші центри, вони також знаходяться в Америці, відповідно, там і так з цим все непогано. Тепер плавно перейдемо до України.
подивимося, що відбувається, власне, у нас. Є такий сайт Coursera, де є велика кількість різноманітних навчальних відеокурсів, і раз на рік вони роблять так званий Global Skills Index. Показують, які є скіли в людей в різних країнах, ну і такий є неофіційний рейтинг країн в тій чи іншій сфері. Спочатку поговоримо про хороше. Якщо ми подивимося на технологічний рейтинг, ми побачимо, що Україна знаходиться в першій когорті країн на 4-му місці. Я хотів би, щоб ви звернули увагу, хто знаходиться на першому, на другому місці. І ми знаходимося в cutting edge countries. Тобто з технологіями в Україні все добре, спеціалісти досить потужні, і це, в принципі, підтверджується тим, що дуже багато IT-компаній знаходяться в Україні, і українські IT-спеціалісти, вони є затребувані у всьому світі. Ось, в принципі, цей рейтинг його підтверджує. Якщо ми подивимося на другу категорію, це бізнес, то тут побачимо, що ситуація вже гірша. Ми знаходимося на 43-му місці в країні, в когорті emerging, тобто ті, що розвиваються. І ну, це погана новина. Да? Тобто в бізнес ми не вміємо, і ці скіли нам треба ще розвивати. Ну, власне, це теж підтверджується практикою. Якщо країна аутсорсова, як правило, дають, ну, скажімо так, те, що потрібно реалізувати, а, власне, весь бізнес, всі продажі, все інше, воно знаходиться не в Україні, як правило. Це, звісно, змінюється. Є багато хороших прикладів, коли великі компанії, і не тільки великі компанії, вони також роблять все під ключ. Ось, але, тим не менш, практика показує, що все-таки в цьому плані ми теж якби досить відстаємо. Ну, і знову ж таки, зверніть увагу на наших сусідів, вони знаходяться теж в cutting edge, тобто в першій когорті. І, власне, третя категорія – це data science. І тут, знову ж таки, not good, not bad, 29-те місце. Ми є в когорті competitive країн, тобто ті країни, які є конкурентними. Знову ж таки, подивіться на перше місце. І навіть тут ви можете, тобто дивіться, з однієї сторони ситуація наче непогана, але якщо ми порівнюємо там навіть наших сусідів, то ми можемо побачити, що ситуація ну не найкраща. Знову ж таки, є багато, я зараз не буду говорити про там причини, чому так сталося, є багато причин, чому так відбувається. Знову ж таки, не сприймайте курсеровський рейтинг як єдино правильний, як єдино вірний. Це така орієнтир, куди потрібно дивитися, на що звернути увагу. Є ще один рейтинг, який використовується для оцінки діяльності урядів. Він називається Government AI Readiness Index. І знову ж таки, от тут сюрпризів немає. На першому місці Штати, потім Велика Британія, далі Фінляндія, Німеччина, Швеція, яка, знову ж таки, запроваджує багато цих от ініціатив, Сингапур, Корея, Данія, Нідерланди і Норвегія. Тобто, в принципі, ну, плюс-мінус схоже з тим. Я, до речі, здивований, що тут немає Канади, можливо, вона трошки нижче, але, в принципі, лідери тут є досить зрозуміло. Зазначу, що це не цей readiness саме урядів, тобто як уряди саме звертають увагу на розвиток цієї галузі і наскільки вони готові до впровадження штучного інтелекту. Тобто тут теж потрібно розуміти. Україна знаходиться на 57-му місці, за нами Хорватія, перед нами Єгипет. Колумбія на 51-му. Ну, скажімо так, моя особиста думка, що все, що після 50-го місця, це в принципі можна навіть не дивитися, що 57-ме, 67-ме, воно в принципі плюс-мінус те саме. Якщо ви подивитеся на конкретні чинники, які впливають на наш рейтинг, ви можете побачити, що
У нас всього потрошки, тобто десь ми посередині 40-50. Vision у нас 50%, governance ethics 51%, розмір 22%, ну це самий менший такий. Ну все інше десь краще, десь гірше. Ну от data availability 66. Тобто якісь дані у нас є на рівні держави, це типу відкриті дані, але ну ще є куди рухатися. Скажу чесно, я сподіваюся, що Government AI Index вже, власне, який буде наступного року, ми повинні піднятися трохи вище, можливо, навіть не трохи, подивимося. Ну, все-таки це рейтинги, там є певна методологія. І все тому, що є певні зрушення в цій сфері. І зараз я таким буквально кілька слів розповім про те, що відбувається на державному рівні в Україні. По-перше, Мінцифра сформувала експертний комітет з питань розвитку сфери штучного інтелекту, я туди теж ходжу. І задача цього експертного комітету, власне, створення стратегії, концепції стратегії розвитку сфери штучного інтелекту і подальшого схвалення на національному рівні. Ще один проєкт, який був зроблений, це каталог українських освітніх програм в сфері штучного інтелекту. Тому якщо ви студент, або якщо у вас є діти, які скоро будуть поступати в університет, ви можете скористатися цим каталогом. Тобто є перелік спеціалізацій, перелік університетів, якісь додаткова інформація, яка може допомогти вам зорієнтуватися, які є власне освітні програми, які є університети, і куди можна віддати свою дитину, або куди можна піти навчатися самостійно. А ще одна річ, яка була недавно анонсована і реалізована, це був запущений новий освітній серіал про штучний інтелект. Дійсно, там десь тижня два тому, по-моєму, вийшло кілька серій. Тобто ви можете подивитися в такому базовому рівні, що це таке. Там знімаються наші друзі з ком'юніті. Тобто, в принципі, теж отакі серіали можуть бути для того, щоб, ну, принаймні, зрозуміти, якщо ви нічого не знаєте про штучний інтелект, то, в принципі, такі матеріали можуть вам допомогти. Звісно, ви не обмежені тільки там матеріалами Мінцифри, ви можете використовувати будь-які інші матеріали, будь-які інші курси, той же Coursera, Deep Learning AI, програми від Microsoft, є Microsoft AI School, і якісь інші ресурси, які вам будуть зручні. Ну і, власне, дійсно, сьогодні ми почали з тим, що кілька годин тому уряд схвалив концепцію розвитку штучного інтелекту. І, власне, ось ця концепція, вона говорить про те, що, якби, власне, в цілому має відбуватися. І тепер наступним кроком є створення, власне, стратегії. Тобто більш детального документу, який буде відповідати на питання, куди ми рухаємося, точніше, не куди ми рухаємося, а як ми рухаємося. Тобто, куди ми рухаємося, власне, це було прийнято сьогодні, а от вже як ми будемо рухатися, які проекти будуть пріоритетними, які кроки будуть необхідними для досягнення тієї чи іншої мети. Це вже, власне, буде якби наступний крок. Наскільки є конкурентними українські вузи на світовому рівні? Це дуже провокативне питання, тому що українські вузи іноді показують якісь просто нереальні здобутки в якихось точкових варіантах. Як в цілому українські вузи є досить слабенькими в плані випуску спеціалістів по штучному інтелекту. Але ось, наприклад, Український католицький університет, який у Львові знаходиться, в цьому році, точніше, в минулому році, посіли перше місце в світі в AI for Good Idea Challenge, яку проводить щорічно компанія Microsoft. Ну, чесно кажучи, це дуже круто. Тобто це студенти мають змогу взяти участь в подібних конкурсах, подати свою ідею, ну і, власне, з використанням штучного інтелекту для блага, да, для соціального блага, для чогось хорошого. Скажу також, що якщо у вас є знайомі або вам від 14 до 18 років, зараз іде збір заявок на іншу ініціативу, так званий Imagine Cup, Microsoft Imagine Cup for Juniors.
В цьому році він вже був, це вже етап вже цьогорічний. Знову ж таки, Microsoft Imagine Cup – це таке величезне змагання, глобальне змагання студентів з усього світу, які змагаються в такий стартап-компетішн тільки для студентів. А Imagine Cup for Juniors – це, власне, для підлітків. Тому ми проводили окремо спеціальні лекції для людей, які хочуть, для викладачів, для шкіл. Тому якщо комусь цікава ця тема, напишіть мені чи зв'яжіться з організатором, поділюся цією інформацією. Ще один, мабуть, такий здобуток – це, власне, стартап Reface AI, який використовує технологію Deep. Використовувати технологію, коли ви можете свою фотографію помінятися з відомою особистістю. Можливо, ви бачили вже в Фейсбуці, в інших багато таких цікавих гіфок, коли ви міняєтеся обличчями, коли там Ілон Маск співає «Земля в ілюмінаторі», можливо, ви бачили. І, власне, це зараз одна із найпопулярніших програм в Apple Store, в Google Store. Дуже радий за цей стартап, за колег, які змогли за там досить короткий час ось так заявити себе на весь світ, навіть не тільки на всю Україну, на весь світ. Якщо ж говорити в цілому, ситуація у нас not good, not bad, тобто є класні речі, які робляться українськими спеціалістами. Дійсно, українські спеціалісти затребувані в світі, в тому числі по штучному інтелекту. В більшості випадків ми це робимо все на закордон. В Україні багато про це говорять, якісь там відбуваються моменти там на рівні Мінцифри, але поки що я не бачу якісь фінансові вливання в цю сферу, щоб це було дійсно якось масштабно, щоб дійсно було зрозуміло, що уряд, країна, компанії дійсно вкладаються в інновації, але знову ж таки на якомусь точковому рівні це відбувається. Власне, це те, що я хотів сьогодні розповісти, такий короткий огляд. Кілька книг для загального розвитку, тобто це не конкретно про Україну, це, в принципі, про штучний інтелект, теж зможете, в принципі, побачити. І зараз, якщо є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Дуже дякую ще раз, Олександре. Запитання є, запитань дуже багато. 30 штук аж. 30 штук. Так, це говорить про те, що тема на хвилі насправді в Україні. І я пропоную деякі з них поставити в ефірі, а на інші запросити тебе у коментарі, можливо, там. Добре. Відповісти. Отже, перше питання я поставлю таке про стартап Reface AI. Як я ти згадував, вони використовують технологію Deepfake. Так. І, власне, це як це може вплинути на інформаційний простір світовий і український в тому числі? Хороше питання. Дивіться, Reface, тут потрібно розуміти, що будь-яка технологія, вона може нести в собі як хороші моменти, так і погані моменти. Тобто штучний інтелект може бути як позитивний, нести позитивний ефект, так і, наприклад, дійсно є зараз багато. От Deepfake – це одна технологія, плюс ще є OpenAI з їхньою нейронною мережею, яка здатна генерувати дуже класні тексти. І ці тексти, вони вже іноді іноді кращі, ніж ті, які роблять люди. І тут виникає кілька важливих моментів. Перше, ми від цього нікуди не подінемося. Тобто фейки вже увійшли в наше життя. Якщо це буде не діпфейк, це буде якась інша технологія. Їх насправді дуже багато, цих технологій. Соціальний інженіринг, коли там мімікрують конкретних людей, генерація стилю, величезна є. І насправді, якщо ви там подивитеся на історію людства, ви побачите, що фейки були завжди. І оброблювали картини, робили фейкові, вино підроблюють. Тобто це наша історія, ми від цієї історії ми не відійдемо.
Питання лише в тому, чи ми навчимося з цим жити, і що ми зробимо для того, щоб, наприклад, вміти розрізняти цей фейк. Як це вплине на нас? Це вже впливає на нас дуже сильно. Наприклад, ви можете подивитися, хто президенти в тих чи інших країнах, і ну, подивитися, що інформаційні технології і ось ці фейки, фейкові новини, вони стали, вони є однією з таких важливих складових ось цих всіх процесів. Тобто, і це не лише ситуація з Україною, це не лише ситуація. Тут є багато країн, де люди, скажімо так, піддаються на ці фейки. А що з цим потрібно робити? Ну, по-перше, потрібно розібратися для себе, що таке фейки, як їх розрізняти. Є там цілком там зрозумілі моменти, не знаю, такі пропорції, як можна відрізнити фейк від не фейк. Так, дійсно, іноді це неможливо. І саме цікаве, коли штучний інтелект використовується для того, щоб знаходити той же штучний інтелект. Ну, це теж такі речі є. У мене немає простої відповіді на це питання. Якби я знав про цю відповідь, я би, не знаю, виступав би в якомусь Єльському університеті чи в Стенфорді, да, і розказував людям, як жити. Ось, або чіпував людей, як Білл Гейтс. Не знаю. Тобто це дуже складне питання, і на нього немає відповіді. Тобто більшість людей, вони піддаються на ось такі фейки. І це прямим чином впливає на наше з вами життя. Є люди, які не піддаються на фейки, є люди, які вчаться не піддаватися на ці фейки. Мабуть, так, трошечки сумбурно, але щодо Reface AI, ну, знову ж таки, дійсно, коли з'явилася технологія Deepfake, в таких технологічних колах це вважалося, як це використовувати, це ж якби там, перша ж імплементація була в порноіндустрії, взагалі всі такі, ні-ні-ні, ми туди лізти не хочемо. Ось, а Reface AI, насправді, в чому вони красавчики? В тому, що вони зрозуміли, як використати цю технологію, яка, можливо, не є там 100% етичним, де більшість застосувань, перші, які приходять в голову, вони є неетичні. Але вони змогли знайти таку нішу, яка є абсолютно нейтральною. Це ентертеймент, де чітко зрозуміло, що це просто такий стьоп, да, це просто якийсь ентертеймент. Насправді, я, чесно кажучи, там, якби в мене був, як кажуть, капелюх, я б його би зняв, би сказав, ребята, красавці, знайшли класне застосування цієї технології. Але, будемо чесними, можливості цієї технології і інших технологій набагато більше. І ми найближчим часом побачимо різні варіанти, в тому числі і неетичні. Ну, і, власне, ми на нашій площадці поговоримо 22 грудня з Назаром Шматко, який є Head of R&D. Reface AI, власне, поговоримо більше про технологію. Також декілька відразу питань є, чи може штучний інтелект нашкодити, чи є сильний штучний інтелект загрозою для людства. Ну, і в такому ключі. Можливо, тут також ти можеш зупинитись на тому, що таке сильний і слабкий штучний інтелект. Щоб так, було. Так. Так, тобто дійсно виділяють кілька варіантів штучного інтелекту. Є так званий сильний або загальний, або суперінтелект, його по-різному називають. Фактично вважається, що суперінтелект – це інтелект, який переважає можливості, або там є різні визначення, або конкретної людини, насправді це будь-який вже, давайте так, людства. Тобто це якийсь суперінтелект, який може, який переважає за своїми можливостями, людство, скажімо так. І є так званий вузький штучний інтелект, Narrow Artificial Intelligence. Так от, якщо ми говоримо про реальність, в якій ми зараз живемо, то більшість штучного інтелекту, більшість реалізацій – це, власне, Narrow Artificial Intelligence. Що це означає? Це означає, що якщо ми натренували якусь модель грати в шахи, то рано чи пізно ця модель, і ми кинули величезну кількість ресурсів на Deep Blue, для того, щоб він виграв у Каспарова, а потім всіх інших. І дійсно, в якийсь момент, якщо вливати туди величезну кількість ресурсів, то рано чи пізно цей штучний інтелект переможе
людину. Але якщо взяти цю саму нейронну мережу чи іншу реалізацію і сказати, а тепер зіграй в іншу гру, то воно вже нічого зробити не може. Вам треба заново сідати і заново будувати новий штучний інтелект, який буде вміти грати в шахи, в шашки, в Go, в Counter-Strike, в якісь інші речі. Це і добре, і погано. З одної сторони, коли ми розуміємо, що можливості штучного інтелекту там виграли в Go, вважалося, що це Unreal, неможливо, але виявилося, що цілком можливо. І це сталося набагато швидше, ніж всі думали. Але знову ж таки, виграло воно в людини. І чо? Ну, типу, можливо, це якось вплинуло на чемпіонати, де грають люди. Ну, буде чемпіонат для роботів. Ну, як зараз є спорт, є кіберспорт. Да. Ну окей, іноді будуть зустрічатися боксери з кікбоксерами. Ну, це більше сприймається як, знову ж таки, ентертеймент, а не реальний спорт. З приводу того, чи зможе нас завоювати штучний інтелект, розумієте, от я зараз от сижу, дивлюсь на себе там в камері, у мене там півгодини назад завис комп'ютер. Да. А перед цим ще електрика зникала там на кілька хвилин. А там інтернет може поламатися. Ось, і от немає нічого смішнішого, це коли ти збираєшся говорити про штучний інтелект, який там завоює світ, а тут пропадає електрика, і ти такий сидиш, як в середньовіччі. Ось, тому я би сильно не боявся, ну, принаймні зараз. Очевидно, що технології будуть розвиватися, очевидно, що кінематограф дуже багато і дуже сильно впливає на сприйняття оцих нових технологій. Будь-який фільм, який я зараз можу згадати, це щось погане. Ні, спочатку все добре, а потім все погано. Ну, там, «Чорне дзеркало», подивіться, я знаю, «Термінатор», там, ну, тут все погано. Все хорошо, потім все дуже погано. Ось, і закінчується це тим, що, ну, просто вимикається вся електрика, люди повертаються в кам'яний вік і знову починають жити без технологій. Звісно, якісь сценарії можуть збутися. Ну, я би сильно не переживав прямо зараз. Просто по тій причині, що ми ще маємо пройти багато етапів. І, власне, от одна із книг, яку я там рекомендував, вона називається «Штучний інтелект» Нік Бостром. Нік Бостром, «Іскусний інтелект. Етапи угрози стратегії». До речі, вона вийшла, по-моєму, українською мовою. Саме вона. І, власне, вона і от відповідає на запитання, які є штучні інтелекти, які вони можуть бути. Це буде біологічний штучний інтелект, це буде механічний штучний інтелект, це буде трансгуманізм, це буде якась, я не знаю, інопланетна форма життя, це буде молекула, в якій буде там зберігатися ДНК людини, ну і так далі, так далі. Тобто це така більше така світоглядна книга, яка просто розповідає от саме з філософської точки зору, як це може бути. А як буде, ну, це хороше питання. Хто міг знати в 2007 році, коли Стів Джобс анонсував свій iPhone і казав, що ви знаєте, оцей телефон коштує $1000, і ви ще будете платити гроші за програмки, які там стоять. Ну, всі такі сиділи, чувак, ти здурів, хто буде за це віддавати там такі гроші і платити за контент? Ось, а зараз цілком це нормально, прийшло-то всього-то якихось там 13 років. Тому побачимо. Ось, я не вірю в глобальний апокаліпсис. Я думаю так, що шанси настання глобального апокаліпсису не від технологій, ну, значно перевищує ризик настання апокаліпсису від технологій. Дуже гарна відповідь. Є ще у нас пул такий з питання очікуваних. Що буде з безробіттям, які професії зникнуть, які трансформуються, що робити, коли штучний інтелект почне замінювати кваліфікованих працівників. Тощо. Можеш, да, будь ласка, це прокоментувати. От прям ідемо по книгам, які я рекомендував. Тобто серед чотирьох книг є дві книги. Одна називається «Першестя роботів. Техніка і загроза майбутнього безробіття», а друга книга, вона навряд чи є в Україні в продажу, називається «Advanced Analytics and AI. Impact, Implementation and the Future of Work».
І що мені сподобалося? Я можу, вибач, що переб'ю, ще порекомендувати так. Ось таку книгу якраз на цю тему. Вона називається «Що робити, коли машини почнуть робити все». Угу. Так, так. Є їх багато. До речі, я можу поділитися посиланням в кінці зі списком всіх актуальних книг. Там їх там близько 10. Це коротка версія, є ще в мене довга версія. Дивіться, ну от в цій книжці Advanced Analytics AI, там навіть прикольно, там в кінці є перелік всіх можливих робіт, і навпроти нього написана ймовірність того, що ця робота буде автоматизована. Ну, прямо от там. 15 чи 20 сторінок списком усіх робіт. І там, наприклад, там така там професія бухгалтера, ну, наприклад, вона буде автоматизована рано чи пізно. Ну, знову ж таки, в принципі, я думаю, що ті стандартні професії, які ми бачимо, там, наборщик текста, там, ну, тобто вона там зникне там, через певний момент. Знову ж таки, книги і матеріали, з якими ви будете знайомитися на цю тему, вони завжди ну, так само в двох таборах. Перший табір говорить, що, ребятки, історія завжди, ну, технології, вони завжди створювали більше робочих місць, ніж забирали. Ну, тобто, коли було створено, я не знаю, там, люди полетіли, почали літати на літачках, то це створило цілу авіагалузь, тому що комусь треба будувати літачки, комусь їх фарбувати, комусь їх перевіряти, стюардеси, продавати квиточки, гіди і ще купа якоїсь роботи, якої не існувало до цієї штуки. Ну, жартують, що там психолог для робота, да? Ну, тобто професія, якої не існує зараз, але вона цілком реальна там через кілька років. Інший тип книг, в тому числі оці книги, які я назначив, вони такі більш обережні в прогнозі, кажуть, розумієте, ми вперше зіштовхуємося з ситуацією якби на даному розвитку, що є ймовірність того, що автоматизація забере більше робіт, ніж створить. І там математика, розрахунки, там якісь графіки і так далі, і так далі. Знову ж таки, от коли ми говоримо про рівні якоїсь країни, я би розглядав би це як загрозу. От знову ж таки, на рівні країни, на рівні уряду. Тому що, якщо ми говоримо про загально всіх людей, то очевидно, що хтось втратить роботу, і все одно потрібно якось подумати, що робити з цими людьми, як їх перевчати, чи створювати якісь нові роботи, чи whatever, я не знаю. Якщо ж ми говоримо на якомусь персональному рівні, то технології дають можливість нам розвиватися, створювати якісь цікаві речі, стартапи, заробляти якісь гроші, ну, тобто бути такою елітою, да? Але очевидно, що якась робота дійсно ми в когось будемо забирати. Єдиний момент полягає в тому, що ця дискусія, давайте я проілюструю, тому що я не знаю, як воно буде, але давайте я проілюструю це тим, що ми можемо вже там передбачити. Це, наприклад, чи зникнуть програмісти через те, що створилися такі програми, як Wix, WordPress, якісь візуальні редактори, які дозволяють будувати програмне забезпечення без програмування. Ну, якісь конструктори програмного забезпечення. Очевидно, що якась кількість проєктів, вона робиться з використанням WordPress. Або Wix, або якихось конструкторів. Насправді, там, не знаю, 30% всіх сайтів в світі – це сайти, побудовані на WordPress. І є величезна кількість людей, які обслуговують ось ці сайти на WordPress. З іншої сторони, професія розробника не зникла. Навпаки, з кожним роком все більше і більше дефіцит. Чому так відбувається? Тому що, якщо там 20 років тому програміст сидів, і, окей, давайте не 20, давайте 40 років назад, програміст сидів і відлагоджував команди в асемблері, і там робив там мув, там туди-сюди. 20 років назад програмісти гралися в C++ з пам'яттю,
з зірочками, там, з показниками на показник і так далі. 10 років тому люди почали вчити там .NET, Java, там, ще якісь там Python і так далі. Зараз ми переживаємо момент, коли нам іноді навіть там програмування може навіть сильно не бути потрібно, якщо ти спеціаліст, наприклад, в хмарах, ти, наприклад, архітектор. Або ти вивчив якусь там Power-платформу від Microsoft, там, не знаю, Power Automate. Твоя задача не писати код, а навпаки зробити все можливе, щоб код не був написаний. Тому що код, який написаний, апріорі містить якісь баги, і таке програмне забезпечення буде нестабільне. Тому нам потрібно використовувати якісь уже індустріальні системи, на базі яких ми можемо будувати наші рішення. Але, знову ж таки, кожне сучасне рішення, воно вимагає авторизації через 100-500 соціальних мереж, SMM, SEO, інтеграцію з якимись внутрішніми системами, інтеграціями, наприклад, з хмарою, інтеграцію з платіжними системами. А в кожній країні системи різні. А є PayPal, а є Bank ID, а є Mobile ID, а тут ще ідентифікація через лице, а тут ще сітчатка ока, а тут ще... Ну, коротше, навіть будь-який простий проект, він рано чи пізно буде пов'язаний з такими величезною кількістю інтеграцій. І повинні бути люди, які будуть це робити. І от, власне, відповідає на питання. Ні, WordPress не вбив програмістів. І, в принципі, є велика ймовірність, що штучний інтелект не вб'є, не все вб'є, да? Але будемо чесними, якісь речі автоматизовані, воно дійсно вб'є. Все питання в ціні. Ну, тобто, давайте будемо чесними. Поки в світі буде бідність і люди, і буде дешева робоча сила, то дешевий людська праця, вона буде вигідніша, ніж там роботи. Да. І от тут, і тут уже є нюанс. Супер. Ще пропоную буквально кілька питань. Угу. Є такі два питання, які я в один зіллю, але вони на різних вагах, різних сторонах вагів знаходяться. Перше питання, як ви ставитесь до можливості використання штучного інтелекту в судовій системі України? Mm-hmm. І з іншого боку є таке питання. Якщо алгоритм штучного інтелекту порушить закон, хто буде нести відповідальність і наскільки великою, від чого це залежить? Mm-hmm. Давайте почну з другого. Дійсно, от питання відповідальності штучного інтелекту, воно лежить в сфері етики і законодавства. Вже зараз деякі системи є більш точнішими, ніж, наприклад, лікарі. Ну, тобто є штучний інтелект, який визначає, ставить діагнози краще, ніж найкращі лікарі. Але жодна країна не використовує штучний інтелект як основне джерело прийняття рішень. Через юридичні проблеми. Тому що дійсно, якщо помилиться лікар, то є там ланцюжок. Да, там страхова, є там лікарня, уряд. Ну, тобто є певні закони, які там захищають чи не захищають, наприклад, ту сторону, яка постраждала. У випадку зі штучним інтелектом, ну кому ти виставиш рахунок? Людині, яка написала код. Тим більше, що штучний інтелект – це завжди ймовірнісні моделі. Тобто 100% не дає ніхто, і навряд чи створиться штучний інтелект, який буде точний на 100%. Власне, відповідь проста. Тобто штучний інтелект використовується як компаньйон до людини. Тобто є лікар, в нього є своя якась думка, і в нього є якийсь інструмент, в тому числі штучного інтелекту, який, за допомогою якого він може перевірити свої гіпотези. Якщо, наприклад, штучний інтелект знаходить щось, він може підказати, що подивися додатково ще сюди. Але фінальне рішення все рівно залишається за людиною. Інший момент – це законодавство. Тож GDPR, який прийняли в Європі, там є розділ, який стосується штучного інтелекту. І ідея полягає в тому, що будь-які ймовірнісні моделі, будь-які моделі штучного інтелекту, якщо вони використовуються, то кінцевий користувач, на якому ці моделі використовуються, наприклад, коли ви приходите в банк, щоб взяти кредит, і вам робот відмовляє в цьому, штучний інтелект, то ви маєте право вимагати повне пояснення, чому вам відмовили. Не
тому що там система показала, що ваш рейтинг 30%. Ні, покажіть мені, будь ласка, а як у вас 30% получилося? Тому що ви мене дискримінуєте. Доведіть, що ви мене не дискримінуєте. І тут, власне, на фоні ось цього починає розвиватися ще одна сфера, яка називається Fairness AI і Interpretability AI. Ну, коротше, коли ми можемо інтерпретувати моделі, коли ми не просто кажемо, що результат роботи цієї моделі 85%, але і ось вам детальний звіт, чому 85%. А от fair, є ще bias, упередження, тобто дуже багато моделей, які є пов'язані, які є моделями штучного інтелекту, вони є расистами. Ну, якщо там подивитися, дуже багато моделей, вони расисти. Чому? Тому що вони будуються на якихось даних реальних, які також можуть містити упередження, або є друга сторона, да, коли кажуть, що от насправді вони ж відображають реальність, а реальність вона от така, і типу, що з цим зробиш? Але ні, от законодавство і інші от ці рухи, вони вимагають, щоб воно було чесним, ну, і рівним. Іноді воно конфліктує між собою, тому що чесний не завжди рівний, і навпаки. І тут ми знову повертаємося до питання етики, і кожна країна намагається придумати свій якийсь там етичний кодекс. Є OpenAI, який там займається своїми розробками, але стандартів етичності немає. Самий такий відомий приклад – це самокеровані машини, коли їдуть машинки, і там є, там, я не знаю, бабця, є якась жіночка, і там дитина. Там, кого ти будеш давити, якщо тобі все одно когось треба задавити? І опитування. Роблять опитування в різних країнах, різні вікові групи, різні, там, різні моделюють ситуації. Так ось взагалі немає ніякої залежності. Тобто варто трошечки змінити формулювання цього питання, і результати повністю відрізняються. Тобто, а якщо це ваша бабушка? А якщо це ви за кермом? А якщо дитина сидить в вашому автомобілі? А якщо це ваша дитина? А якщо це чорношкірий? А якщо це, вибачте, там, представник нетрадиційно? І от в залежності від от країни, там, віку, от результати повністю різні. Тобто, ну, немає якогось там етичного стандарту, і це велика проблема, тому що коли ви робите ту чи іншу модель, під які стандарти етики ви це робите? Українські, зарубіжні, європейські. І це теж якби велика проблема. І друге питання – це з приводу суда. Я думаю, як би це так коректно відповісти. Я адепт технологій. Я люблю технології, і я вважаю, що при правильному використанні технологій дійсно можна використовувати це в судочинстві. Знову ж таки, можливо, не як головний, можливо, як не зовсім як головний розум, але принаймні як додатковий. Якщо я не помиляюся, от перед «Чорним дзеркалом» був ще один серіал, невеличкий міні-серіал, де продюсером був, наскільки я пам'ятаю, Стівен Хокінг. Він не дуже відомий, він відомий дуже в вузьких колах. І там одна із серій, якраз таки штучний інтелект, який судить людину. Тому якщо вам цікаво, це, знову ж таки, або пошукайте самостійно, або там напишіть мені і, ну, разом пошукаємо. Фільм старенький, ну, серіальчик старенький, але от «Чорне дзеркало» тільки раніше зняти. І у мене немає єдиної думки. Тобто, якщо вам не спитати, чи треба це в Україні, ну, все питання в тому, хто цей штучний так буде контролювати. Тобто, в залежності від того, яким чином ця технологія буде використовуватися. На благо чи не на благо. От від цього буде залежати моя відповідь. Потрібен нам штучний так чи не потрібен судочинство. Дякую. Останнє запитання про освіту. Ти вже зупинявся на освіті, вже говорив, що є каталог
освітніх програм від Міністерства цифрової трансформації. Власне, якщо ти хочеш працювати у сфері штучного інтелекту, то з чого потрібно тобі починати? Хороше питання. Починати найважче. Перш за все, потрібно зрозуміти, де ви хочете бути, на якій стороні. Тобто, якщо ми подивимося на ті скіли, які потрібні для роботи в сфері штучного інтелекту, це розробка, математика, ну, програмування, математика і предметна область. Тобто, якщо ви знаєте гарно предметну область і трошки програмування, ви там бізнес-аналітик. Якщо ви добре знаєте програмування і трошечки математику, тоді ви дата-інженер. Якщо ви знаєте добре математику, гірше програмування, ви дата-сайентіст. Розумієте, да? Тобто, в залежності від того, яка у вас комбінація скілів, ви можете бути там різними. Я, на жаль, ну, прибрав цей слайд з презентації. Тобто, там є красивий такий слайд, де от прям намальовано. Знову ж таки, якщо вам цікаво, напишіть мені, я вам просто скину цей слайд, і там написано, які скіли потрібні там для тої чи іншої ролі. Тобто вам потрібно в першу чергу визначитися, ви хочете бути дата-сайентістом, дата-інженером, дата-стратежистом, чи там, я не знаю, чи людина, яка буде працювати в сфері Applied AI. Тобто ви хочете створювати алгоритми, чи ви хочете їх використовувати? Ви хочете створювати продукти з використанням штучного інтелекту, чи ви хочете створювати алгоритми, які будуть потім використовувати люди, які будуть створювати ці проекти? Чи ви хочете бути архітектором, наприклад, дата-архітектором, людиною, яка буде розуміти все, що відноситься з даними. Другий момент, ви повинні любити дані і розуміти їх природу. Тобто, що означає любити дані? Тобто, вам повинно подобатися, гратися в оцих всіх Excel-таблицях умовних, да? Будувати якісь там графіки, шукати які там розподіли і так далі, і так далі. Вам не обов'язково потрібно бути Нобелівським лауреатом для того, щоб стати дата-сайентістом, наприклад, але якесь знання в статистиці, в матаналізі, в там чисельних методах у вас повинно бути. Далі. Третій момент – це, знову ж таки, тобто, ким ви хочете бути, навики якісь мінімальні, які у вас повинні бути. Ну і третє, дійсно, вам потрібно зрозуміти, в яку сферу ви хочете рухатися. Ну, тобто, ну, от в мене часто було таке, що до мене приходили молоді спеціалісти в інтернатуру і з такими очима, які там горіли, які кажуть, от ми хочемо бути дата-сайентістами, ну окей, сідай, от тобі проект, от тобі це. І через там кілька місяців вони просто вставали, уходили, тому що вони думали, що дата-сайенс, ну що от коли ти сидиш в компанії IT і працюєш, то це ти от, знаєте, як в фільмах, ти там в білих халатах, якийсь там, ну ти там науковець, ти там розраховуєш там орбіту якоїсь там ракети Ілона Маска. Ні, є люди, які це роблять, ну, однозначно. Тобто є компанії, які цим займаються, є люди, яким цим займаються. Проблема в тому, що для того, щоб цим займатися, тебе повинно бути там 20 років досвіду в цьому, ну, в усьому, да? І справжні спеціалісти, тобто якщо я вважаю себе там експертом в штучному інтелекті, то насправді справжні люди, які, ну, справжні експерти в штучному інтелекті, вони вже, в принципі, починають потрошки помирати, да? Тобто і вони трошечки старіші за мене. Ось. І от ідея в тому, і от ідея в тому, що або в тебе має бути там велика кількість досвіду, або тобі його треба сідати, там набирати. І в більшості випадків ті задачі, які вирішуємо ми, вони далекі від тих, які нам показують по телевізору. Да? Тобто ми займаємося narrow artificial intelligence, прикладним штучним інтелектом. Тобто ми беремо готові інструменти, готові бібліотеки, і вбудовуємо це в програмне забезпечення, в чат-боти, я не знаю, там в якісь месенджери, добудовуємо до існуючої архітектури. І ми більше на стороні розробки, чим на стороні дата-сайенса. Якщо ви хочете дата-сайенс, вам потрібно шукати
проекти там, типу Grammarly, да, там, чи того самого Reface AI, тобто які чисто заточені під от, використання цих технологій, так звані Deep Tech Startups. І оце теж дуже важливо, тобто ви повинні визначити, в якій компанії ви хочете працювати, яка ну, використовує прикладний AI, або та, яка є джерелом цих інновацій. Потрібно пам'ятати, що останніх їх не так багато. От, і, ну, і тут теж треба вирішити. Ось, ну і потрібно розуміти, що це дуже така молода галузь. Ну, при всій сам штучний інтелект, він не молодий, там воно там 60-х років розвивається. Але якщо ми говоримо про сучасне трактування штучного інтелекту, big data, machine learning, то це досить нова сфера. Там 5 років йому, 10, ну хай там буде. Відповідно, потрібно розуміти, що тут немає якихось вже стандартів, зрозумілих правил гри. Якщо ви скажете, я хочу спеціаліста по штучному інтелекту, то різні люди, абсолютно всі люди зрозуміються по-своєму. Тобто немає якогось стандарту. От скажеш, я хочу там senior developer по ASP.NET, то тут, в принципі, всі більш-менш розуміють, про що йде мова. Що таке спеціаліст по штучному інтелекту? Різні люди скажуть абсолютно різні речі. Тому тут ще важливо розуміти, що якщо ви там підете в ту чи іншу компанію, чи знайдете собі того чи іншого ментора, то у вас повинні оці от ваше от світоглядне бачення, воно повинно співпадати. От оце, ось цього б можна почати. Ось, щоб ви чітко розуміли, що ви були на одній хвилі і ви використовували одні ті самі терміни. Ось, в принципі, от. А далі дивіться, а далі Курсера, книги, інтернатура, ну, якісь там навчання, блюрал сайти. Ну, тобто, все, до чого дотягнетеся, все можна використовувати. Це вже не принципово. Дуже дякую тобі за твій час. Гадаю, що було корисно нашим слухачам. Запрошую, якщо в тебе буде час приєднатися у коментарях. Там ще є питання. І маленький ще анонс я зроблю, що буде у нас на проєкті до кінця цього року. Наступного тижня, 10 грудня, поговоримо з Володимиром Мусовим про український космос, який його стане, що його чекає. 17 грудня поговоримо з Сергієм Бобровським, дата-сайентістом компанії Airbus з Гамбурга, про прогнозування часових рядів та аналітику власне в авіації. І, як я вже згадував, 22 грудня поговоримо з Назаром Шматко, головою R&D Reface AI, про власне технології Deepfake та стартап, та їх стартап. Ще раз дуже дякую тобі, Олександре, за твій час, за те, що інвестуєш його в неформальну освіту. Так, дякую за запрошення. Гарного вечора.